Хмельницькому колегіумі імені Володимира Козубняка стартувала 66-та спартакіада з баскетболу. Участь цьогорічній першості міста взяла рекордна кількість команд. За перемогу на майданчику боротиметься команди юнаків та дівчат з 12 шкіл обласного центру. Цей рік у нас збільшилась географія. Якщо минулий рік було всього 7 команд, то цей рік у нас вже 12 хлопчиків приймають команди і 9 команд дівчат. Тобі ж пішло трошки зростання. Це говорить про те, що тренери дитячої наскільки спортивних шкіл почали працювати краще. Серед фаворитів – команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. Гравці впевнені у перемозі, адже рівних їм тут немає. Ми дійсно сильна команда, в нас досить сильний ігровий склад. Хлопці завжди тренуються і ми якби завжди готові відстояти свій титул. Для найнижчого гравця у команді чемпіонів ріст не проблема. Юнак, зріст якого всього 1,65 м, влучно кидає м'яча до кошика. Мені не заважає, якби, що я низенький, тому що мої хлопці по команді мені допомагають, дають хороші паси, ну і я забуваю. Для наставника команди діючих лідерів головне в гравцях зовсім не зріст. Тренер запевняє, головне – розум. Я їх вчу думати на майданчику. Якщо вони будуть думати, а не грати, як вийде, бачити, кому віддати пас, де відкритися, як заслон поставити, то це тільки так ми можемо виграти. Фінальні зустрічі відбудуться у суботу. Команди, які здобудуть перемогу, продовжать боротьбу на обласному рівні.